Як тільки почалися події на Майдані, наші почали зустрічатися, збирати допомогу, збирати гроші, передавати посилки, передавати речі, передавати все, що можливо, ліки і так далі. Потім в нас є організація, культурна організація, яка займалася просто, ми ходили, співали на концертах, виступали, скажімо так, показували те, що маємо, що ми можемо, українці, вишиванки, співали і так далі. І ця культурна організація, яка називається «Фріулі Україна», голова цієї культурної організації, вона прочитала про Юрка в інтернеті, і вона сказала, цей хлопець герой, йому потрібно допомогти. Тому що таких, як він дуже мало, і якщо ми допоможемо сьогодні цьому хлопцю, завтра він допоможе комусь іншому. Організація домовилася з президентом регіону Фріулі Венеція Джулія про те, що забезпечить безкоштовним лікуванням Юрка в госпіталі міста Трієсте. На повністю все лікування безкоштовне на термін, скільки потрібно. Особисто я повинна привезти запрошення до нього на лікування та гроші, що ми зібрали на білети, щоб допомогти якось. Наскільки я знаю, у сім'ї є великі проблеми, там ще двоє дітей маленьких. І гроші, щоб купити квитки, щоб він полетів до Італії. Про що чи як виглядає цей лист запрошення? Що в ньому вказано? Розкажи нам. Це лист запрошення, підтвердження від госпіталю міста Трієсте, де на ім'я Юрія Весельського, що його запрошують на лікування з повним утриманням за рахунок регіону. Один по одному десь хтось щось розказав, як це правильно робити. Ми зробили запит на ім'я президента регіону про допомогу. Президент регіону дав добро, скажімо так, і домовилися самі з госпіталем.